Так, яйца у нас замерзшие, бо у нас минус 10. Не получится. Не получается? Не падают, они грязные, бачу. Фу. Падают туда. А ну. Як пожари? Є. Є? Є одне. Одно є. Як пожари замерзші яйця? Ще нуляче, диви. Нульців яйця. А я хто не замерзли, я щось не пойму. Давай слідуючий проводь. Где я? Где я? Диви. У нас є ж вода. Так поливай їх тут, куди ти їх поніс? Да?